Опалювальний сезон на Харківщині має розпочатися 15 жовтня за відповідних погодних умов. Про це голова ХОДА Юлія Світлична заявила на селекторній нараді Кабміну. Щодо входу в опалювальний сезон містам обласного значення, в тому числі місту Харкову, забезпечити підготовку та усунути всі ризики, які на сьогоднішній день наявні, для того, щоб в строки зайти і без проблем подавати тепло в першу чергу на соціальну сферу, ну і, звичайно, на кожен житловий будинок. За нормами батареї мають потеплішати, якщо 3 дні поспіль середньодобова температура повітря не буде підійматися вище 8 градусів із позначкою плюс. Проконтролювати хід робіт Світлична зобов'язала профільні організації та місцеве самоврядування. В тому числі проінвентаризувати стан справ на кожному із підприємств паливно-енергетичного комплексу в Харківській області для того, щоб вони в строк підписали договори та отримали номінації. Керівниця області відзначила, що чергова нарада щодо підготовки до опалювального сезону відбудеться вже наступного тижня. Світлана Гіченіна, медіагрупа «Об'єктив».